Протягом 25 липня тривають обстріли позицій сил АТО з боку проросійських бандформувань. За поточну добу, станом на 18 годину, зафіксовано 35 обстрілів позицій наших військ. О пів на першу ночі, понад годину, поблизу населеного пункту Старогнатівка, бойовики застосовували по силах АТО 122-мм гаубиці та 120-мм міномети. Окупанти, не приховуючись, застосовують артилерію та міномети і у світло пору доби, відверто нехтуючи мінськими домовленостями. 120-мм міномети бойовики декілька разів застосовували по нашим військам поблизу населених пунктів Луганське та Опетне. Також мінометного обстрілу зазнали сили АТО в районах населених пунктів Авдіївка, Лозове, Щастя, Розсадки, Піски та Донецького аеропорту. З БМП обстріляні позиції наших військ поблизу населених пунктів Красногорівка та Піски. А на позиціях в районі Станиці Луганської виявлено ворожого снайпера. Українські військові не піддаються на провокації бандформувань та надійно тримають оборону рідної землі. За необхідності дають гідну відсіч ворогові, не порушуючи Мінських угод.